Сьогодні у випуску. Серпнева педагогічна конференція «Привітання ветеранів праці та вітання молодих педагогів». У всіх навчальних закладах району продзвенів перший шкільний дзвінок. В Любашівці відкрився центр безоплатної правової допомоги. Осінній ярмарок та день підприємця на ринку Привокзальному. Далі детальніше. Перед початком нового навчального року всі педагоги району традиційно збираються на серпневу конференцію. Вчителі разом із представниками району підводять підсумки минулого навчального року та планують роботу на новий. Серпнева педагогічна конференція проходила під гаслом 2016-17 роки «Крок до нової української школи». Відкривали конференцію вихованці та вихователі дитячого садка «Казка», які виконали патріотичний флешмоб до 25-ї річниці незалежності України. Надалі за традицією на сцену вийшли ті, хто все своє життя присвятив справі навчання та виховання підростаючого покоління. Це ветерани педагогічної праці, яких вітали голова районної державної адміністрації, голова районної ради, начальник відділу освіти та секретар селищної ради. Ці педагоги – приклад самовідданої любові до своєї професії і, головне, любові до дітей, до тих, кому присвятили своє життя. Якби прийшлося почати життя спочатку, то я б все-таки його не міняв. Я б залишив би цю професію, тому що любов до літератури, яка в мене ще зародилася з самого дитинства, вона залишається до цього часу. І тому я задоволений. Все життя так виходило, що на моїй дорозі зустрічалися все-таки більше, набагато більше кращих людей. І в будь-якому колективі, в якому працював, я намагався знаходити спільну мову зі своїми колегами. І думаю, що від цього я можу назвати себе людину щасливою. Цього року велика вчительська родина педагогів району поповнила 6 молодими спеціалістами – випускниками Балтського педагогічного училища. Найкращі вітання звучали на адресу наймолодших вчителів. Це дуже хвилююче, тому що це перше для мене, дуже хвилююся. Але дуже рада, що мені випала нагода працювати, випала нагода стати на вчительський шлях. Дуже рада я. Після всіх привітань з вітальним словом до присутніх звернувся начальник відділу освіти Анатолій Крячик, який підвів підсумки минулого навчального року та зазначив, що цього року на педагогів покладається велика відповідальність, адже успішна реалізація реформи освіти повністю залежить від вчителів. Основне завдання, яке ставить ці сьогоднішні реформи, це виховувати достойного громадянина, патріота нашої держави, який може постійно розвиватися, навчатися протягом життя і бути справжнім захисником нашої країни. За підсумками минулого навчального року, грамотами районної державної адміністрації, районної ради, відділу освіти були нагороджені навчальні заклади району та вчителі, які своєю самовідданою працею примножують славу Любашівського району, які навчають дітей, передаючи їм міцні знання та виховуючи їх справжніми патріотами та громадянами рідної України. Святкові бантики, букети та здивовані очі. 1 вересня в Любашівські школи вирушили майже 200 першачків. Для них цей день знань особливий. Міцно тримаючись за руку матері чи батька, першокласники крокують до свого нового будинку, де їх зустрічає друга мама, перша вчителька. Під звуки веселої мелодії діти крокують на шкільне свято. Сьогодні їм аплодує вся шкільна родина. А майбутні випускники, учні 11 класів, вітають свою майбутню зміну, вручаючи малятам символічні подарунки. 86 першокласників школи-гімназії цього року сядуть за парти у світлих класах. Тут за програмою енергозбереження за сприяння народного депутата України Івана Фурсіна та керівників району повністю замінено вікна та зроблено косметичний ремонт. Школа зустріла 86 першокласників, які розмістилися у світлих класах, де замінено вікна, де замінено двері, де гарні кімнати, які відповідають вимогам сьогоднішнього дня. Особливим цей рік для першокласників буде ще й тим, що цього року вони навчатимуться за новими програмами. Відтепер ніякої червоної пасти, діти писатимуть олівцем, а оцінки стануть конфіденційною інформацією. Змінився підхід
до навчання та оцінювання учнів початкової школи. Діти перших класів будуть писати олівцями в адаптаційний період. Вчитель буде використовувати замість червоної ручки зелену. Оцінки стали конфіденційною інформацією, що стосується тільки вчителя, учнів та батьків. В першому класі оцінок немає. Все це допоможе дитині не боятися помилок, формувати позитивне ставлення до навчального процесу. Основна ідея нововведення – це дати дитині розкритись, максимально розвинути свою індивідуальність, а завдання школи – навчити дітей успіху. За традицією, на святі 1 вересня право надати перший дзвінок було надано учням 11 класів та першокласникам. Передзвін шкільного дзвінка сповістив про початок нового навчального року. Діти пішли на свій перший урок, який цього року, за рекомендацією міністерства, був присвячений 25-й річниці Незалежності України. Для учнів 7-11 класів школи-гімназії перший урок був надзвичайно хвилюючий та трепетний. Школярі зустрілися з учасниками АТО, тими, хто сьогодні стоїть на сторожі миру та спокою нашої країни. Учасники АТО Микола Коверзюк та Ярослав Швець розповіли про те, що їм довелося пережити в зоні АТО. Школярі переглядали фільми та пом'янули хвилиною мовчання всіх загиблих за мир та незалежність України. Як розповіла заступник директора з виховної роботи, цією зустрічю розпочнеться цикл зустрічей з учасниками АТО. Учні створюватимуть книгу пам'яті та звитяги, де будуть вміщені дані про всіх земляків, які воювали на сході країни. В цій книгі вже є кілька матеріалів, є інформація, збирається. І я думаю, що за допомогою районного волонтерського центру, за допомогою громадської організації «Патріот» ми створимо таку книгу. І ця книга потрібна не воїнам АТО, ця книга потрібна саме для дітей, для ховання підростаючого покоління, щоб ці історія цих людей, їхня доля була відома. І щоб діти розуміли, що за незалежність нашої держави повинні боротися. По завершенню зустрічі діти подякували учасникам АТО за мирне сьогодення та разом виконали гімн України. Юридична підтримка від безкоштовних адвокатів. В Любашівці розпочав роботу Центр безоплатної правової допомоги. Отримати її можуть пільгові категорії населення – переселенці, малозабезпечені, інваліди, ветерани війни та учасники АТО. Тут займатимуться адміністративними і цивільними справами. Даними послугами зможуть скористатися пільгові категорії населення. Це учасники антитерористичної операції, малозабезпечені особи, учасники бойових дій, ветерани праці, діти, позбавлені батьківського піклування, ну і інші за наявності відповідних документів, ми будемо старатися надавати юридичну допомогу усім мешканцям нашого району. Урочисте відкриття центру відбулося 1 вересня. На відкритті були присутні представники структурних підрозділів райдержадміністрації, районної та селищної ради, а також представники громадськості та учасники АТО. Працівники Бюро безоплатної правової допомоги консультуватимуть громадян з правових питань, роз'яснюватимуть зміни у законодавстві, складатимуть документи непроцесуального характеру, займатимуться правопросвітництвом, а в разі потреби, за рішенням Котовського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, здійснюватимуть представництво в суді для соціально вразливих категорій громадян. Мета створення нашого бюро – підвищення правової грамотності громади нашої, надання юридичних консультацій, досудове врегулювання спорів з метою розвантажити наші суди, правопросвітницька діяльність. Отримати консультацію тут просто. Треба прийти в центр з документом, що посвідчує особу. Все інше вам підкажуть фахівці. Потім за потреби призначать адвоката, який вестиме вашу справу. Центр є структурним підрозділом Котовського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги і працюватиме в приміщенні, де колись розміщувалась бухгалтерія центральної районної лікарні. Розуміючи важливість не тільки медичної допомоги, а й те, що люди потребують і правової допомоги, головний лікар лікарні дозволив ці приміщення загальною площею 20 квадратних метрів передати в оренду для того, щоб вони використовувалися юристами для надання правової допомоги.
Знаходиться бюро безоплатної правової допомоги за адресою селище Любашівка, вулиця Софіївська, 47. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Шановні мешканці Любашівського району, ласкаво просимо вас скористатися послугами нашого бюро. Будемо вас чекати. Традиційний осінній ярмарок відбувся цього тижня на ринку Привокзальному. Цього року він є особливим, адже присвячений двом важливим датам – десятиріччю заснування комплексу торгових павільйонів «Ринок Привокзальний» та Дню підприємця. Як і завжди, на ярмарку з самого ранку лунають гарні українські пісні. Тут можна придбати будь-що – від продуктів харчування до чудових сувенірних виробів із дерева та оберегів. Це в нас в традиції, скільки ми вже 10 років тут, і кожного року перша неділя вересня ми завжди відмічаємо День підприємця. Тобто ми відмічаємо так святково, тому що підприємці – це на сьогоднішній день не просто люди-підприємці. Це навіть можна їх назвати, я не знаю, якимись виробниками, але це не виробники, тому що вони працюють самі, укладають свої кошти, самі розвиваються, самі всім допомагають, сплачують податок, тобто розвивають нашу Любашівку. За свою десятилітню історію ринку Привокзальному є чим пишатись. Старий занедбаний ринок перетворився на затишний торгівельний комплекс. 10 років тому підприємці об'єднались і спільними зусиллями створили затишні умови праці для себе та для покупців. Стояли, пленки натягували, дощ, сніг, все на голову, ноги мокрі. Ну, спасіба, Анна Антоновна нас організувала, ми створили цю громадську організацію, ми є членами цієї організації. Все ми тут будували, все ми, як то кажуть, ми свідки цього і ми учасники цього всього. Торгівлю цього дня поєднали із святом. Всіх підприємців вітали керівники району, депутати, керівники підприємств та організацій. Грамотами та подяками були відзначені кращі підприємці району за вагомий внесок у розвиток підприємництва Любашівського району. Дуже добре, коли в кращу сторону стає наша Любашівка і автоматично наша Україна. І я дякую всім цим людям, хто приклали свої зусилля для того, щоб і цей ринок, і цей бізнес процвітав. Я дякую всім і сьогодні як приклад того, що влада відноситься до цього бізнесу з порозумінням, що на запрошення Антоновни приїхали всіх рівнів керівництва, адміністрації, ради, обласна рада, ну і якщо вже начальник податкової вручає грамоти і дякує всім, то, мабуть, добре все, у крайній мірі, я так рахую, у Любашівському районі. Нагороджувала грамотами і подяками підприємців і директор ринку Привокзального Ганна Солоїда. Відзначили всіх – і тих, хто 10 років розбудовує ринок, а також і молодих підприємців, серед яких Юлія Лук'яненко, яка нещодавно відкрила на ринку невеличкий магазин. Тут можна придбати смачну домашню випічку. У нас все натуральне в магазині, натуральна випічка, дівчата напроти у нас стоїть і духовка, тістомеси, водичка підвежена, все ночі печуть, днем ми продаємо, домашня лапша, все у нас буде домашнє, без хімії, так що можна спокійно брати для діток. В нашому магазині молода говядина, курятина, все дуже добре. Крім любашівських підприємців, часто приїздять на ярмарку і майстрині із Савранського району, а віднедавна – із Івано-Франківської області. Тут дуже добродушні люди, базар цей взагалі унікальний, дуже-дуже подобається. І спасіба вам, дуже спасіба, що ви нас туди приглашають. Ми їздимо по цілій Україні, торгуємо, і оце, ну, це почули, нам сказали, і ми приїхали. Все добре, люди приємні такі. Весело та по-українськи колоритно торгувалось та купувалось цього дня на ринку. Вміє наш народ гарно працювати та гарно веселитись. День підприємця та ювілей ринку пройшов на славу. Всі веселились та святкували під веселі українські пісні у виконанні вокалістів районного будинку культури. Люди дуже задоволені, багато приїжджають підприємців, багато товару вивозять. Люди радіють, веселяться. Хоч навіть зараз такий час важкий, ви самі знаєте, що зараз війна в країні. Ну, люди не покидають надії жити на краще, на лучше. Ну, я дуже задоволена цим святом, дуже, розумієте.